Воєнний стан не звільняє від відповідальності, особливо на дорогах. За 3 місяці повномасштабної війни з 500 українців загинули у ДТП. І не через ворога, а через власну необачність. Ось постфактум такої необачності. Київ, Троєщина, 11 травня. На відео люди намагаються відтягнути з Плющина, наче бляшанку авто від бетонного блокпосту, в який за кілька хвилин до врізався на шаленій швидкості водій. 100 кілометрів за годину на проїжджій частині і смерть обох – пасажира і керманича. А ось ця моторошна ДТП на Рівненщині 3 травня забрала 26 життів. Зіткнулися автобус, бензовоз і мікроавтобус і спалахнули. Причина – водій останнього зробив невдалий маневр обгону і виїхав на зустрічну. Авто врізалися одна в одну і вибухнули. Люди загинули практично миттєво. Після цієї фатальної аварії в області увімкнули камери автофіксації перевищення швидкості. І ще у 9 регіонах України. Бо попри воєнний стан і розвантажений рух на дорогах, в Україні щодня трапляється зо 30 ДТП. Чомусь, і це наше і спостереження, і відчуття, з початком війни дуже багато водіїв вирішило, що правила дорожнього руху перестали діяти у нас на території держави, і наслідок ми маємо 661 загиблого і 4990 травмованих осіб. 1,3 мільйона людей щорічно гинуть від дорожньо-транспортних пригод в світі. Травматизм від ДТП посідає 7 з 10 провідних причин смертності у світі. Це ще раз підтверджує важливість того питання, яке ми зараз разом обговорюємо. В Україні ж за останні 3 місяці ДТП траплялись навіть не на аварійно-небезпечних ділянках. Найпоширеніша причина в половині випадків – перевищення водіями безпечної швидкості. І порушення правил маневрування – це майже 19%, так само залишилось. Порушення правил проїзду пішохідних переходів і перехресть – 8%. По 8% недотримання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння. Тому навіть в умовах повномасштабної війни влада України працює законодавчо в напрямку безпеки на дорозі. Ініціативи щодо підвищення відповідальності за водіння в нетверезому стані. Є ініціативи в парламенті підвищити якраз кримінальну відповідальність, збільшити з 5 років за збиття людини на дорогах. Зараз ми хочемо підняти до 12. Якщо ти сів за кермо п'яний, якщо ти збив людину, дитину, маму, будь-кого, ти маєш нести дуже жорстку відповідальність. Водночас для майбутніх водіїв декотрі аспекти процедури отримання прав спростили. Особа пройшла підготовку, здала іспити, вона може отримати посвідчення водія в будь-якому центрі на території України. На період воєнного стану громадяни отримали можливість заміни посвідчення водія без пред'явлення довідки про проходження медичного огляду. Громадян же просять бути обачними на дорогах, особливо на ділянках, де побували підлі вороги і нашпигували землі мінами. А в містах, де вже безпечно, поступово розвантажують рух, блокпостів стає все менше. Незмінним залишається тільки контроль за дотриманням правил дорожнього руху та відповідальність. Ірина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.